вообще служба? Жарикова. Жарикова. Какого района? Шевченковского? Новая Ватанава. Ну, на запись дипломатских прав. Хорошо. И свободы. Робити я не хочу, а краси я боюся, поїду я до Києва виконавчу службу найдуся. Я вибачаюся, а можна пізна година? Пізна година, можна? Пізна година. І порушуйте. До нового березня реалізації права наберіться брання, пікетування, пішоходу. Короче, шановні громадяни, проведення виконавчих дій проводиться до 10-ї години. Дозволу на проведення виконавчих дій після 10-ї години у даних державних виконавців немає. Вони займаються профанацією. А ото стоять, знімають оцей цирк. Ми не інші суб'єкти, там немає наших прізвищ. Навісів, в тому числі, тимчасових та пересувних. А також використання... Пересувайте себе, виконавці. Пересувайте себе. 2013 року в місті Києві на Майдані Незалежності та проведення... Будь ласка, припиніть порушувати громадський порядок. Котра година? Тут сплять люди, подивіться, сплять люди, а ви тут пишете. Котра година? Слухай, якщо тут будуть прізвища цих людей, що? Ми не інші суб'єкти. Котра година? Можна ознайомитися з рішенням суду, будь ласка. Дайте всі копію рішення. Дайте, будь ласка, копію. Котра година зараз до виконання? Так, шановні, котра година зараз? Ви виконуєте злочинні накази. 340 стаття... Будь ласка, 0012, так? Ви можете ознайомитися. А можна записувати? Які ваші дії? Ви маєте право виходитися до 50-ти. Так це слова. Це такі слова. Ви можете показати? Де начальником підписання? На Майдані Незалежності. Можеш подивитися документи? Це фуфло, Андрій. Будьте ласкаві, можна рішення побачити. Вадім, вони громадський порядок порушують. Вони кричать 50-ти. Можете показати документи? 50-ти години. Ну, рішення суду. Рішення суду. Тих. Покажіть. Отримати безпосередньо всю. Ну, а кому ви порушуєте? На підставі чого вийшли, якого документу? Кому? На підставі якого документу вийшли? Подожди, пусть складають годину, пусть ставлять годину. У них буде 365-те. Пусть ставлять годину. Це людей, які взагалі гуляють по Майдану, або сидять там. Ставте годину, шановні. Вночі на Майдані знаходитись можна чи ні? Ставте годину. Яке рішення суду? Чи можна знаходитись вночі на Майдані людям? Щойно оголосили. Не оголосили ви рішення. Рішення суду не оголосили. Будьте ласкаві, покажіть рішення суду з мокрою печаткою. Я вам не вірю. Вадим, яке право ви маєте? Цього немає в реєстрі. Повноваження є, немає. Ви не назвалися, хто ви, ваше прізвище не оголосили. Шановний, от ви такі чорники, я особисто вам забороняю себе знімати. Бо ви грьобите. Шановні громадяни, на всіх виконавців можна писати заяву і відкрити кримінальне провадження на них. Дякую. Оскільки визиває 102 на них сейчас. Зараз будемо дзвонити. Зараз після 10-ї години. Я вас не звинувачую. Викликає 102. Я вам допоможу до відома. Викликає 102. Значить, пікаші, що державні виконавці після 10-го року. Якщо ви не будете. Дозволу керівництва, дійсно, проведення виконавчих дій.